Вітаю вас! Сьогодні середа, 17 квітня і 7.30 на годиннику. В ефірі перший випуск ранкових новин на телеканалі UA Чернігів. У студії Дар'я Янушкевич. У Гончарівському сьогодні стрілятимуть старшокласники з 6 районів. Там тривають п'ятиденні навчальні стрільби школярів з усієї області. Їх відновили 4 роки тому, після початку військових дій на Донбасі. Відтоді стрільби щорічні. Вони проходять за програмою шкільного предмету «Захист вітчизни». За графіком на полігон щодня приїздять школярі із різних районів, проходять інструктаж та практику. Військовий комісар області Олександр Криворучко говорить. Проводимо на сьогоднішній день заняття з вогневої підготовки з 7 випускними класами школярів нашої області. Залучаємо десь приблизно 3200 чоловік. Кожен день, починаючи з 15 числа, проводимо виконання початкового права з автомата Калашникова на базі Гончаровська. Крім того, на базі 1-ї танкової бригади ми розгорнули навчальні місця, які показують не тільки сучасну зброю, а й залучаються туди представники Державної спеціальної служби транспорту і представники Державної служби надзвичайних ситуацій. І 18-19 числа буде залучатися Державна прикордонна служба. Детальніше про те, як стріляли школярі, дивіться сьогодні у вечірніх випусках новин. На 22%, тобто майже на чверть, у середньому зросла вартість квартплати у Чернігові. Про це сказав заступник міського голови Андрій Черненко. Зараз найменший тариф складає 4 гривні 73 копійки за квадратний метр, найбільший – 6 гривень 78 копійок. Чому зріс тариф, розкаже Олександр Денисенко. Чернігівець Максим Білов показує платіжку за квартплату за березень, яку отримав цього місяця. Будинок, в якому він живе, обслуговує комунальне підприємство ЖЕК-13. Минулого місяця сума була 170 гривень з копійками, точно не пам'ятаю суму. От, в цьому місяці прийшла 280. Я помітив, що сума на 100 гривень більша. Мене заінтересував цей питання, я виложив в сеті Facebook фотографію цієї квитанції. Соответственно, посыпались комментарии, что вот у нас тоже ничем не обґрунтованное повышение. Непонятно почему, непонятно зачем. Я хочу узнать, за что конкретно я плачу деньги. Тогда я готов заплатить, то есть без вопросов. Начальниця комунального підприємства ЖЕК-13 Ольга Рогова каже, нові тарифи затвердили за результатами конкурсу на призначення управителя будинку. На кожен будинок вони склали кошторис, у якому вивели середню вартість за квадратний метр. Про підвищення тарифу людей попередили через ЗМІ, сайт міської ради та на будинкових дошках оголошень. На зростання тарифу, каже вона, вплинули й збільшення мінімальної заробітної плати та мінімального прожиткового мінімуму, й інші фактори. З моменту підвищення квартирної плати останньої зросла вартість матеріалів, інструменту, тих же самих паливно-мастильних матеріалів. І дуже важливо – це те, що було включено послугу з поточного ремонту ліфтів. Ліфтове господарство міста і, зокрема, 13-го ЖЕКу застаріли. Більшість ліфтів – це 90%, які відслужили термін 25 років. Це часті зупинки, часті аварійні ситуації. Ліфти простоювали, було дуже багато нарікань, скарг, звернень з приводу того невчасного ремонту ліфтів. А це було пов'язано з тим, що не можна було визначити, за які кошти ці ліфти ремонтувати і відновлювати. А зараз ведеться побудинковий облік витрат, і кожен будинок живе, експлуатується на ті кошти, які він фактично сплачує. З 1 березня ЖЕК-13 став управителем тих своїх житлових будинків, які не визначилися з формою управління. У тих будинках, які не визначилися з формою управління, тобто не створили ОСББ, або не вирішили приєднатися там до якоїсь іншої управляючої компанії, склалась така ситуація, що вже згідно цих змін закону ми не могли надавати послуги з утримання будинків. І тому ми звернулися до міської ради для того, щоб був проведений конкурс на управління. Подали свої пропозиції на цей конкурс і були визначені управителем. Але це не обмежує мешканців в праві вибору, вони можуть будь-яку хвилину вирішити і створити ОСББ чи вибрати іншу управляючу компанію.
Конкурс на управителів багатоквартирних будинків міська рада провела у лютому. Заступник міського голови Чернігова Андрій Черненко говорить, крім ЖЕК-13, заявки подали три комунальних підприємства та одне приватне. Згідно закону було оголошено в средствах масової інформації, в печаті, тобто, ну, везде так, як положено. Цілий місяць чекали, може подадуть якісь, ну, ще хто і з'явив бажання участвувати в цьому конкурсі, але вже на самий конкурс, крім безпосередньо наших комунальних підприємств, ніхто, ну, ще і підприємство «Маєм Сімптомс», яке займається, теж, ну, визначено як управитель. Більше ніхто не з'явився. В середньому вартість квартплати зросла на 22%, каже Андрій Черненко. Зараз найменший тариф в місті складає 4 гривні 73 копійки за квадратний метр. Найбільший – 6 гривень 78 копійок. Олександра Денисенко, Олександр Поліщук. Новини на UA Чернігів. Поки це всі новини на цю годину. Більше дивіться у випуску о 8:00. Тоді з вами і побачимося. Тим часом ранок на UA Чернігів триває. Залишайтеся разом з нами.